Вітаю вас, шановні друзі. Цитата, яка перед вами, належить достойній людині. Віце-президент Америки, сучасний Джо Байден. Ці слова він сказав в українському парламенті 8 грудня. Це для мене велика честь представляти свою країну. І цей чоловік, по правді, щиро казав, і для нього це була честь представляти свою країну. За що президент Барак Обама вибрав його своїм віце-президентом? В Америці інша система, як в Україні, там друга людина держави відома ще до виборів. Вони формують команду, якою разом йдуть на вибори. Можливо, тому що Джо – самий молодий сенатор в історії Америки. В 30 років він вже був представником у найвищому законодавчому органі. Можливо, через те, що він автор багатьох законів. Можливо, через те, що він декілька разів балотувався на президента і був відомим в тому, що був новатором в законотворчості, в тому, що був фахівцем в зовнішній політиці, в тому, що вмів комунікувати з опонентами і з протилежною партією. У будь-якому випадку, теледебати, в яких він участвував, зібрали найбільшу глядацьку аудиторію, більшу, ніж самого Барака. Це була достойна, гідна людина, і це була поважна людина, і його було за що вибрати кандидатом у віце-президенти. Скажіть, за що Бог вибрав Марію стати матір'ю Ісуса? За що? Ви знаєте щось про її батьків? Я знаю декілька легенд. Дуже мало тверезого глузду, ну, красива байка. Ви знаєте фонд благодійний, який вона створила? Ви щось чули про освіту Марії і про її викладачів? Ви щось знаєте про її роль в ранній церкві і вплив на ранньохристиянську громаду? Я нічого не знаю. За що Бог, за які заслуги Господь вибрав Марію стати матір'ю втіленого Бога посеред сотень тисяч жінок, посеред багатьох достойних дівчат, які були тоді в Ізраїлі? Чому Марія? Слухаймо слова, записані в Євангелії від Луки в першому розділі. І шукаємо відповіді на це питання. Воно має якесь відношення до кожного з нас. Перший розділ Євангелії від Луки з 26-го тексту. Це, до речі, був добрий сигнал усім відключити телефон, щоб не заважав. Дякую. А 6-го місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І війшов до неї і промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилася словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус». Коли ми вчитуємося в ангельські слова, ми відкриваємо для себе щось, що зв'язано з майбутнім покликанням Марії. І вона вибирається, вона отримує поклик стати матір'ю для Ісуса. Моя відповідь на питання, чому саме Марія, буде складатися з двох частин. І ось перша. Перша частина відповіді, перший секрет, чому вибір впав саме на Марію. Гляньте пильно на слова ангела. «Радій, благодатна». І ангел повторює: «В Бога благодать ти знайшла». Що таке благодать? В нашій мові воно має свою конотацію, але навіть в нашій мові благодать – це щось таке особливе, щось приємне, щось красиве,
Щось прихильне, ласкаве. Українське слово «ласка» – це один з синонімів слова «благодать». У біблійній мові найчастіше слово «благодать» використовується, щоб описати незаслужений дар. Незаслужений дар. З подарунками ми знаємо, як це відбувається. Коли нам треба комусь подарувати, ми собі думаємо, а що мені ця людина подарувала? Ну і щоб подарунок наш був адекватний, щоб людина чого лихого не подумала про нас. Часом ми осмислюємо, яку вагу має ця людина для нас. І наш подарунок десь виражає вагу, значення, значимість тої людини для нас. Якраз це нічого спільного з благодаттю не має. Бо благодать означає відсутність будь-яких заслуг того, хто отримує дар. Незаслужено, по милості, безумовно. Дар благодаті означає, що він не зв'язаний ні з якою значимістю. І тут якраз вага того, хто дарує. Це щедрий, це добрий, це люблячий, це безумовний жертводавець. Він дарує безумовно. Друзі, відповідь на те, за що Марія, вибрана матір'ю Господа, криється в словах привітання ангела. Ні за що. Ні за що. Марія нічим не заслужила стати матір'ю Господа. Воно звучить трошечки провокаційно, бо ну як не заслужила? Як таке може бути? Як взагалі таке? Вона ж сама відома жінка в світі. Найбільша честь. Народи чекали, всі чекали Месію, і ось тут Марія, з якогось Назарету, з провінції. Ніякого роду, ніякого дому, ніякої освіти. Просте дівча. Друзі, благодать така. Вона не зв'язана з заслугами, вона не зв'язана з минулим, вона не зв'язана з теперішнім. Божа благодать – це дар, явлений кожному. У виборі Марії Бог, немов би хоче сказати, людино, для мене має значення ти, який ти є. Ти знайшла благодать. Ти, на тебе впало Боже око. Просто так. Я вірю, що в Ізраїлі тоді було багато благочестивих жінок. Багато побожних, багато люблячих Бога жінок, дівчат. Чому Марія? Просто так. Того, що Бог її обрав незаслужено. Благодать ніколи не можна заслужити. Ти не можеш заслужити Боже розположення до себе. Не можеш. У мене батько – пресвітер, дідо – диригент хору, прадідо – засновник громади в селі. А в когось батько – алкоголік, дідо – такий самий. І в Бог свою ласку однаково, що до нього, що до мене виявляє. Я не маю ні міліметра більше благодаті, ніж той, котрий не має якогось отакого побожного спадку. Можливо, я мав перевагу в дитинстві, мене християнське оточення виховувало. Але на Божу благодать це не впливає, бо це дар Божий, безумовний, зв'язаний виключно з його любов'ю до людини. Кожен з вас, котрий чує це слово, котрий чує слово про Божу любов, котрий здатний думати про Божу любов, уже отримав дар благодаті. Незаслужено. Ніхто з вас не має ніякої переваги над тими, хто цього не чує і не чув. Бог такий просто добрий до нас. Цим словом про благодатний дар ангел представляє Божу велич, Боже достоїнство. Біблія описує не людське старання, а тільки велич Бога. Тільки милість Бога – це єдине, що має значення. І ми з вами по милості Божій тут. Ми з вами по милості Божій здатні чути Слово Його і розуміти Його. Ось така неймовірна благодать. Благодать, вона коли втручається в життя людини, вона не робить людину... Вона не робить це як результат заслуги. Повторюсь, бо це дуже важливо. Це нам, людям, трудно прийняти. Я перечитав дуже багато матеріалу про Марії. Скажу вам, стільки, скільки їй приписують, таке враження, що ну, Бог мав би бути вдячний, що на землі ще такі люди водяться. Друзі, слово «благодатний» означає «вражаюче». Означає
те, що Бог тебе любить і все, означає, що ти не можеш доробитись, щоб бути благодатним. І не можеш так все зіпсути. Ми з вами формулюємо собі такі картинки. Ось я спочатку стану краще, я спочатку походжу в церкву, я спочатку буду кращим, тоді покаюсь. А я спочатку стану кращим і тоді охрещусь. Аж тоді. Це тобою придумане богослов'я, воно з Богом не зв'язане. Бог знаходить тебе, де ти є, в стані, якому ти не був, і каже, ти маєш благодать, ти достойний. Бо я тебе люблю, і я за тебе вмер. Смисл має то, що Бог про тебе думає, а не то, що ти про себе думаєш. І для того, щоб тобі щось заслужити перед Богом, це твоє людське придумане, це видумка, заблудження. Ти ніколи не заслужиш щось перед Богом. Ти ніколи не будеш настільки достойним. Але тобі потрібно просто признати і прийняти неймовірну ласку Божу. І коли ти її приймаєш, а вона зв'язана, так, з покаянням, так, з хрещенням. Коли ти приймаєш, ти тоді можеш трансформовуватись, бо благодать робить тебе особливим. Благодать надає силу. Боже розположення робить тебе співробітником Божим. Ось яка особлива благодать. Марія отримала цю благодать. Ну, це тільки частина відповіді, чому вона вибрана. Ми згодом вернемося до другої половини відповіді. Коли ми згадуємо ту подію, коли ангел став перед Марією і сказав, радій, благодатна, написано, що вона затривожилась його словом. Ви чуєте? Словом затривожилась. Коли б мені явився ангел, я би був в шоці. Ангел, перше в житті, а які там крила? А з чого він складається? Як його би потрогати? Мені дуже цікаво, як ангел виглядає, і я живого ангела не бачу. Крила ангелам прималювали художники. Десь 80-те сторіччя. Точно не пам'ятаю, в історії мистецтва написано. І збрили бороду. Я щось переконаний, що ангел виглядав по-іншому. До речі, те, що Марія налякалась словам, а не вигляду, говорить для мене, що є тільки два варіанти. Або Марія бачила ангелів кожен другий день, і тому черговий прихід ангела її не здивував. Або Бог посилає своїх посланців у нормальному вигляді, без спецефектів. Отак просто, і коли він являється, я собі так уявив, десь стрункий чоловік з бородкою, ну як Василь сьогодні, десь так приблизно, Марія не була здивована виглядом, но слова посланця її вразили. Це було вище, ніж її достоїнство, це було вище, ніж її честь. Благодатна я, благодать з тобою. Оце отака. Отак Бог з людьми робить. Він піднімає людей. І в Бога через посланця є місія. Бог сповіщає Марії, що на неї є благодать, вона Божий співробітник, і вона має стати матір'ю для Ісуса. Зверніть увагу, що пише біблійний автор. Хто має народитися через Марію? Читаємо з 31-го тексту. «Ось ти в утробі зачнеш». І сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова. І царюванню його не буде кінця. Перед нами картина, яка малює царя. Перед нами картина, яка малює царюючого Бога. В цих словах змальований Бог і цар. Він буде званий Великий. Я вписав грецьке слово «мегас». Нам це слово знайоме. Воно увійшло, це слово, в українську мову. «Мегамаркет». «Мегаспорт». «Мегакруто». Це слово «великий». Це грецьке слово, яке описує щось дуже велике. «Мегабог». Ісус – це великий, великий Бог. Ангел представляє Марії, що той, хто народиться, це той, котрого чекають. Згодом автор послання до євреїв напише, що цей великий більший, ніж всі, хто були раніше. Ви знаєте видатного вчителя Мойсея? Ісус більший за Мойсея. Ви знаєте видатного пророка Ілію?
Ісус більший за нього. Ви знаєте великих первосвящеників Аарона і далі. Ісус більший первосвященник, як всі великі, які були до нього. Ісус – це великий Бог. Читаємо про нього, що він сином Всевишнього званий. Ні, він не робиться сином через народження від Марії. Він уже давно роджений. Він народжений так, як ангели сотворені, не так, як людина сотворена. Ми теж часом називаємося синами Божими. Но цей Син Божий унікальний. Іван його називає однороджений, єдинородний. Такого нема. Цей виходить з Отця і є одною суттю з Отцем. Він не роздільний з Отцем, і його природа така ж, як Отця. Він Бог. І людині це сповіщається. Щоб людина визнала, в церкві це повторюється, Син Всевишнього, щоб нам усвідомити його божественність і поклонитися йому як Богові. А далі читаємо слова Гавриїла, який каже: «Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він в домі Якова». Буквальне виконання цього пророцтва ще не відбулося. Ще попереду виконання цього пророцтва. Ще прийде час, і Господь зацарює посеред всього Ізраїля. І його царювання простягнеться на весь всесвіт. Це гряде. Той, котрий прийшов колись через Марію, це цар. І для нас, християн, важливо це собі усвідомлювати і на це покладатися у нашому християнському житті. Нам важливо мати оцю обітницю і цю істину про Бога царя актуальною. Чому? Бо нам доводиться жити в упокоренні, часом навіть в зневазі за те, коли ми правдиво віримо в Ісуса і дотримуємо Євангелії. Але в усіх перипетіях нашого життя, в численних негараздах, нам важливо пам'ятати, що ми на стороні царя. Ми належимо царю. І ми на стороні переможця. Всі царства, всього світу одного дня зміняться царством Христа. І про нього сказав ще Гавриїл, що його царювання не буде кінця. Ми знаємо царства імперії, Вавилон, Ніневія, Єгипет. Ми знаємо імперію Наполеона, імперію Гітлера, Російську імперію. Де ці імперії? Немає. Немає. Вони не витримують і 100 років. Імперії щезають. А буде царство, якому не буде кінця. І ось невдовзі автор послання до євреїв говорить, ще трохи, і той, хто має, прийде, прийде і не забариться. Прийде. Той, котрий народиться від Марії, цар, але його царювання зв'язане зі стражданням. Його царювання зв'язане з мукою, і вінок терновий поряд з вінком царським, з короною. І так само в нас. Так само буде в житті Марії, так само в нашому християнському житті оцих дві речі йдуть разом. Нам треба пам'ятати про царювання і царя. Але мусимо розуміти, що страждання є частинкою належності до його царства. Коли ми говоримо про Ісуса царя, то мусимо собі повторювати, що він є цар. Царя цього треба визнати. Він не заставляє себе визнавати царем. Він не змушує тебе бути його підданим. Цього царя ти можеш тільки визнати вірою, визнавши його спасителем своїм, свої гріхи сповідаючи. Перед цим царем, цього царя ти потребуєш прославляти, розповідати про його велич. Перед цим царем ти потребуєш склонятися, схилятися, вклонятися, бо він цар. І використовуючи риторику царську, я слово використав середньовічне – васал. Ти маєш стати васалом царя. Шостий клас, курс, предмет з історії середньовіччя. Це звідти слово «васал». Нагадую вам, що воно значить. Васал – це людина, країна, що в усьому підкоряється тому сильнішому, від кого залежить. Є сильніший, кому васал підкоряється. В середньовіччі це був слабенький князь, сильний князь.
Часом були мудріші слабі князі, вони заключали договір з сильнішим князем. І з того часу, куди йшов сильний князь, туди йшов менший. Вони були не від'єднані. Закони змінювались в сильнішого, закони змінювались в слабшого. Він мусив виконувати волю сильнішого. Васал – це той, котрий є підданий царю, князю, котрий цілком покоряється його волі. Якщо ти визнаєш Ісуса царем, то я свідомо використовую це нове слово, ти маєш його васалом бути. Його воля для тебе закон, його дорога для тебе дороговказ. Ти належиш йому і залежиш від нього. Декілька місяців, а може тижнів раніше, Гавриїл явився отак, як ангели являються ні звідки, пропадають нікуди. Він явився до одного поважного старого чоловіка. Сива борода, серйозний одяг, поваги неймовірно, заслужений служитель на ниві Божій, багаторічний. І ось стає Гавриїл, Божий посланець, до нього і каже: «Слухай, в тебе народиться син. Назви його Іван, просто Іван». І знаєте, що каже оцей досвідчений, заслужений, з багатим досвідом священник старий? Каже: «Син у мене? Не вигадуй. Не вигадуй. Моя жінка вже бабця, стара, тобто. Який син? Докажи, юначе. Це немислимо. Немислимо. Це, як це може бути? Це ні в які рамки не влізає. І якби ангели сердились, то це якраз момент перейти на крик». Но в словах Гавриїла і відчувається така певна, навіть жорстка, я би сказав, нотка. Гавриїл йому буквально каже дуже таке серйозне слово. Слухайте, він каже: «Я Гавриїл. Я стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину». Досвід Гавриїла з Захарією складний. Гавриїл використав владу вищу і сказав, що будеш німий, поки не народиться син. І ось тепер Гавриїл приходить до молодої дівчини. Приходить їй для того, щоб сказати: «Слухай, в тебе народиться син». Марія біологію не вчила, і що таке X-хромосоми, Y-хромосоми, вона навряд чи знала. Але звідки беруться діти, вона точно знала. Вона знала, що для того, щоб народилась дитина, треба чоловік, треба жінка, треба певні стосунки між ними, і тоді діти. І ось вона звертається до ангела, щоб той їй сказав, як це буде з нею. Марія каже: «Як станеться, коли мужа не знаю?» Ангел промовив у відповідь: «Дух Святий злине на тебе, Всевишнього сила обгорне тебе, і через те святе, що народиться, буде Син Божий. Он твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога немає неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Ось вам секрет, чому Марія стала матір'ю Ісуса. Перша половина відповіді криється у благодаті, Божому незаслуженому обранні. Друга половина відповіді криється в тому, що Марія, послухавши пропозицію, сказала: «Так, так, я Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». Марія сказала «так». Без дискусії, без вияснювання. Скажіть, чи встигла подумати Марія, що тут для неї можуть бути небезпеки? Марія була молода, але не дурна. Думаю, що встигла. Ангел їй буквально сказав: «Ти народиш, ти завагітнієш». А Марія точно знала, що коли вона прийде і сусідам, і родичам скаже: «Ну, я завагітніла, і це від Бога». Люди теж нічого не знали про хромосоми, але знали, звідки беруться діти.
І точно би вони подумали, що Марія щось приховує, щось лукавить. Знаємо, звідки дівчата дітей заводять. Знаємо, як це робиться. Чи встигла вона про це подумати? Мабуть, встигла. Чи встигла вона придумати, подумати, що труднощі її чекають? А як Йосип? Прийме, не прийме? Прожене її, чи велить каменувати, як закон вимагає? А що тато з мамою? А що сусіди? А яка слава про неї піде? Що б вона не подумала? Але очевидний нахил її серця. Вона чує Божого посланця, вона чує, що її чекає, вона розуміє і каже, так, я Господня раба. Слово раба – це ще сильніше, ніж васал. Раб взагалі в древньому світі вважався інструментом, який використовували. Я Господня раба. Найвеличніше слово, яке могла сказати людина у відповідь на Божу пропозицію. Найшанованіша жінка в світі. Я не знаю, чи є ще шанованіша більше за Марію. Я читав різні рейтинги жінок. У 20 сторіччі жінка номер один і номер два – це дві жінки. Принцеса Діана і мати Тереза. Дві самі знамениті жінки 20 сторіччя. Марія перевершує всіх жінок, які коли-небудь були в історії. Кількістю прихильників, кількістю наслідувачів, кількістю тих, які говорять про неї, читають про неї, щось пишуть про неї. Вона не завжди увійшла в історію. Її ім'я повторюється з 4-го сторіччя в символі віри древньому, який об'єднує всіх християн. Він, Ісус, для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, тіло прийняв від Духа Святого і Діви Марії. Я захоплююся вірою Марії. І скажу, що моє знайомство з нею на сторінках Євангелії відкрило для мене приклад неймовірний і гідний до наслідування. Я визнаю Марію своїм прикладом новозаповітнім, яким мені хочеться наслідувати. Людина, яка чує Боже повеління, іде згідно Божого плану, не знаючи його, не маючи відкритого всієї картини, не дискутуючи, в упокоренні вона приймає Божу волю. Скажу, що бути Божим вибранцем – це неймовірне блаженство і це неймовірна радість. Але бути Божим обранцем – це так само хрест, біль, страждання. Часом ми йдемо до церкви, шукаємо Бога, бо хочемо Його благодаті і благословіння. Його благодаті і благословіння ми розуміємо специфічно. Ми йдемо до Бога, бо хочемо, щоб нам було трошки краще, як усім. Ми йдемо до Бога, щоб нам було трохи краще в бізнесі, щоб нам було трохи краще з дітьми, щоб нам було трохи краще зі здоров'ям. Ми приходимо до Бога, сподіваючись, що Він буде розположеніше і більше, і буде нам сприяти у наших земних усяких справах. Ми на це розраховуємо. І тому використовуємо слово «благодать» і «благословення», щоб описати щось добре, що ми отримуємо. Але я хочу сказати, що Божа благодать – це не означає попутний вітер в усьому. Божа благодать не означає звільнення від труднощів. Божа благодать не означає зелене світло в усьому. Божа благодать так само зв'язана з випробовуванням, з тупиками, з обмеженнями, з нерозумінням. Але хочу сказати щось особливе, що вартне для конспектування. Божа благодать – це сила для перемоги усього, що станеться на твоїй людській дорозі. Божа благодать не звільняє тебе від труднощів, але Божа благодать надає сили, щоб любі труднощі подолати. Мені подобається Марія тим, що вона, не маючи відкритої дороги, прийняла перший крок. Для мене прикладом Марія є у вірі і послусі в тому, що вона свою репутацію ставить на задній план, а здійснення волі Божої – на передній план. Хочу вам сказати, що багатьох людей,
Їхня репутація і що про них скажуть люди, утримала від служіння, утримала від багатьох справ, утримала від посвяти. А що скажуть люди? В історії церкви є приклад, який мене особливо надихає. Цього чоловіка знали, звали Ігнатій, і 107 рік від Різдва Христового став його останнім. Згідно наказу імператора, його було віддано на арену на розшматування хижаками. Так робилось тоді на угоду римлян, які привикли до хліба і видовища, і розшматування людьми хижаків, чи таке беззбройне протистояння, це була свого роду розвага. А цьому чоловікові було 80 років. Кажуть, що Євангеліє він почув від Івана, учня Ісуса. Повірив в неї і посвятив Ісусу своє життя. Він сам сирієць, і він з того міста, де християни вперше назвали себе християнами – Антіохія. Згодом він став там головним служителем. І ось коли він був схоплений, засуджений, йому пропонували відректися, на що він відмовився, кажучи, що він служить Ісусу все життя, і Ісус нічим його не образив. Себе Ігнатій називав, чого я його приклад приводжу для нас, називав себе богоносцем, богоносець. Він вірив, згідно Слова Божого, що Бог живе в ньому. І він так себе іменував. Іван, Ігнатій – богоносець. Він носить Бога в собі. Носити Бога в собі так само було зв'язано з тим, що це твоя місія життєва. Ти являєш Бога людям. Люди, дивлячись на тебе, маючи справу з тобою, вони відкривають для себе Бога. Скажу, що Ігнатій цим словом, він взяв на себе дуже велику відповідальність. І він її тримав, тому що його люди знали як людину любові, людину доброї справи. І вже навіть коли він був ув'язнений і пішим ходом ведений на страту, він писав листи в церкви, він підбадьорював віруючих, він допомагав їм рішити проблемні питання, догматичні складні питання. Він допомагав їм рішити конфлікти певні. Він допомагав їм розуміти своє покликання і наставляв їх слідувати за Ісусом. Коли християни столичні, там, де є зв'язки, рішили допомогти йому і спасти від суду, він їм пише: «Не жалійте мене, не заступайтеся за мене і не відпрошуйте мене в імператора, бо нарешті я можу піти шляхом мого Господа». Для нього йому страдання, до якого він був засуджений, це було йти по шляху Господа. А він християнам в Римі написав, а в Римі, там де столиця, ви розумієте, є можливості в столиці завжди таких певних, як ми це зараз називаємо, корупційних схем. Є знайомства, є впливові люди, є кому подзвонити, зустрітись, є, щоб хтось десь знає когось, хто знає ще когось, хто може замовити слово. І Ігнатій каже: не треба мені цього. Дозвольте мені стати поживою хижаків, щоб мені дістатись до Господа. Я Боже зерно, і нехай змелять мене з зуби хижаків, щоб я міг стати чистим христовим хлібом. Він помер. І коли себе питаю, а благодать в цьому теж? Да? Божа благодать не звільняє від страждання і смерті. Але Божа благодать чудо робить. Вона дозволяє пройти людині через саме складне. Дозволяє. Коли Іоанн Златоуст через 300 років споглядав смерть Ігнатія, він писав, вражений, каже, цей ішов на смерть, як не на смерть. Це не відхід, це переселення. Так виглядає, що це дорога до неба. Навіть після смерті. Ігнатій продовжував підбадьорювати, підтримувати і бути благословенням для багатьох віруючих, які в різних частинах імперії і згодом в країнах страждали від переслідувань, від невір'я. Його любов до Бога, яка виражалась в цій імені, Ігнатій Богоносець, стала прикладом для багатьох. І для мене він є приклад. Чому? Бо я думаю про себе. А наскільки я можу сказати себе, Микола Богоносець, наскільки Бога видно по мені, і мені часом соромно, бо Бога, якого я представляю, цей Бог деколи скупий, бо я скупий. І я кривого Бога людям можу представляти своїм життям. Я не завжди терпеливий,
до моєї дружини, до моїх дітей. Я не завжди самовідданий і посвячений людям, які Бог посилає мені на дорогу. А мені хочеться бути так, як Ігнатій, богоносцем. Бо це покликання наше. Для цього не треба нічого заслуговувати. Коли ми віримо в Ісуса, Він наповнює нас. І Він хоче себе являти через нас світові. Вертаючись до Марії, хочу сказати, що Марія є прикладом нам в багато чого. І, мабуть, найперше в тому, що вона вчить нас не дискутувати про покликання, не вияснювати, не шукати всього, не вимагати знаків і плану дії, не вигадувати і не задумуватися про обставини, що як піде. Марія є прикладом тому, що нам не потрібно тривожитись про те, чого не сталося. Мене часом вражає фантастична здібність людей рішати проблеми, які ще не пройшли. А що буде потім? А як буде потім? І людині просто нерви все зводить. Що буде потім? А потім ще ж не настало. І ніхто не знає, як буде потім виглядати. Відпустити все. Бо якщо ти отримав Божу благодать, то в Бога є добрі задуми для тебе. І навіть якщо щось піде криво з людської сторони, Божа благодать така, що допоможе тобі пройти любу кривизну. Тому ти можеш сміло дивитися в Новий рік. Ти можеш сміло дивитися в любі повороти твого життя. І навіть якщо неприємності ти знаєш, що є або можуть прийти, а чи не прийти, Божа благодать більша. І вона є видатною силою. З Господом ти пройдеш усе, так як Марія пройшла. Сьогодні весь світ шанує Марію. Різдво – це час, коли особливо часто її ім'я буде згадуватись в колядках, в піснях, в текстах біблійних, які ми будемо читати. Буде знов і знов звучати слово «Марія». Але я хочу сказати одну думку, може вона тобі видасться крамольною. Сьогодні Бог ставить тебе на той самий рівень, що Марію, бо Він тобі подарував благодать. Благодать подарував тобі, а з благодаттю подарував тобі своє розположення. Він зробив тебе особливим, він зробив тебе своїм співробітником. Сьогодні ми з вами на одному рівні з Марією, тому що ми так само носимо Ісуса в серці. Ісус в нас. І точно так само, як Марія явила Христа світові фізично, так сьогодні буквально ми являємо Христа світові через нашу справу милосердя, справу віри, справу любові. Ми відкриваємо, являємо нашому сучасному світові Христа. Ось чому Він живе в нас. Ось чому Він нос. Він є в нас, і ми носимо Його. Наша місія рівнозначна місії Марії. Вона вибрана стати унікальною. Вона отримала благодать, розположення. Ви пам'ятаєте, що це незаслужений дар. Бог її вибрав так, як нас. Посеред багатьох. Виключно по своїй односторонній милості і любові. Вона відповіла йому так, вона виявила згоду. А от чи ти даш згоду являти Христа світові, залежить від тебе. Благодать Божу ти маєш. Благодать Божу в повній мірі, незаслужений дар, ти маєш. Но чи ти готовий являти Ісуса світові? Не знаю. Час Різдва нагадує нам дуже яскраво, як ніколи, Боговтілення. Повертає знову нас до неймовірної Божої любові. Говорить про те, що Бог так любить нас, що вибрав шлях найупокореннішого приходу в цей світ. Через просту невідому колись дівчину. Через просте закинути взагалі в Боге місце. Але Він став спасителем світу. А ми з вами маємо покликання. Ми з вами маємо покликання і маємо місію нашому часу, нашим сучасникам явити Христа. Амінь.